Вітаю вас, мої любі друзі! З вами Любов Мусієнко. Сьогодні ми з вами дуже всі напружені, дуже втомлені, дуже трошечки, може, десь знервовані. Для того, щоб зняти цю напругу, покращити свій емоційний стан, я гадаю, що немає кращого вибору, як добре позайматися спортом, розтягнутися, розім'яти свої м'язи і покращити свій психологічний та м'язовий тонус. Сідаємо зручненько, трошки погойдаємося, трошки заспокійливого нам не завадить. Зробили ось так, потягнулися, зробили вдих-видих, ще разочок. Молодці! Зробимо з вами ось таку вправу, яка називається гойдалка, щоб ми могли розім'яти свою спинку, зробити її маленький, але дуже потрібний масажик. Один, два, три. Після кожного разу дуже важливо трошки відпочити і подихати. Дишимо повільно, спокійно, вдихаємо на повні груди. Молодці! Робимо наступну вправу. Підтягуємо до себе коліно як можна вище. І піднімаємось. Піднявшись, треба трішечки затриматись. Відпочиваємо. Зробити треба декілька вправ кожною ногою. Один. Два. Три. Чотири. Відпочиваємо. Ви не повинні відчувати великої напруги, тому робіть це повільно і з задоволенням. Робимо іншою ногою. Один. Два. Три. Чотири. Відпочиваємо. Дишимо. Відновлюємо дихання. І тепер зробимо зразу обома ногами. Затримати треба обов'язково так, щоб наші стопи не опускалися дуже низько. Тримаємо стільки, скільки у вас вистачить сил. І відпочиваємо. Дихаємо повільно, на повні груди. Потягнулися. Молодці. Зігнули коліна і підтягуємося тепер догори. Трішки потримали. Відпочиваємо. Зробили ще раз. Відпочиваємо. І ще раз разочок зробили. Молодці! Зробили вдих та видих. Підтягнулися, розгойдалися. Робимо повну складочку, дотягуємося ручками до самих своїх кінчиків пальчиків. А якщо ви не змогли цього зробити, це не важливо. Головне, щоб ми його могли зробити декілька разів. Робимо раз, робимо два, робимо три, робимо чотири. Молодці! Сіли зручненько. Гадаю, що вам уже стало набагато краще, але ще трішечки треба попрацювати. Піднімаємо свої ніжки і дотягуємося пальчиками ніг до полу. Затримались.
і повертаємось. Зробимо декілька разів. Один. Два. Три. Чотири. І останній трішечки затримались. Розтягнули свою спинку та ніжки. Молодці! Думаю, що у вас все дуже гарно вийшло. І ми зробимо ще одну справу. Зазвичай її не дуже люблять, але вона дуже корисна. Переходимо в положення на чотири точечки. Згибаємо колінця. Робимо так, щоб у нас спинка була рівненька. І ми витискаємось. І будемо рахувати. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Можемо трішки відпочити і потягнути свої плечі. Молодці! Та я думаю, що нам треба повторити. Навіть якщо у вас не вийшло дотягнутися плечима та грудною клітиною до полу, це не важливо. Головне, що ми тренуємось і з кожним разом у нас буде виходити, я думаю, краще і краще. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці! Гадаю, ви сьогодні зробили дуже багато. Але ми попрацюємо ще трішки. Поставили ручки позаду, піднімаємо свій корпус і згибаємо лікті в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Посиділи, відпочили. Можна трішечки порозтягувати свої ручки. Тепер можна підтягнутися. Один. Затримались. Два. Ще раз. Один. Затримались. Два. І зробимо ще декілька разів. Тому що це набагато легше, чим відтискатись. Ще разочок. І останній потримали. Молодці. А що було ще краще, ми затримаємося на одній ніжці. Поміняли. Ось так. Тепер ми почуваємося впевнено, сильно, вільно, дуже добре. Робимо ще тепер наклончики з вами, щоб нам було ще краще. Підтягнулися, посиділи. Ще раз. Підтягнулися, посиділи. І ще раз зробили. Підтягнулися. Дуже добре. Поміняли положення. Робимо колінце і скручуємо свій корпус. Ваша спинка буде гаразд менше вас турбувати, і вам буде легше працювати цілий день. Погойдалися і достали до своїх ніжок. Зробили вдих і видих. Дуже добре. З вами були Hello Body, телеканал відкритий, Любов Мусієнко. Тренуйтесь, займайтесь. Будьте кращими, будьте спокійними. Всім гарного дня. До побачення!